Гімн студентів «Гаудеамус» виконав студентський хор нашого коледжу, дипломант регіонального туру Всеукраїнського фестивалю художньої самодіяльності серед аграрних вищих навчальних закладів «Софіївські зорі 2009, 2011, 2012, 2013, 2014». Що робити далі? Нам потрібно відшукати складові формули кращого студента. А де ж ми будемо їх шукати? У мене є ідея. Ми відправляємося до студентів, до тих, які сьогодні приїхали до нас із різних куточків Південної України. Бо саме вони є елітою студентства аграрних навчальних закладів. Гадаю, що в умовах складного політично-соціального сьогодення ми повинні проводити такі конкурси онлайн і протягом 2 днів винайдемо формулу ідеального, тобто кращого студента. Тож, за роботу досліджувати! А ви, дівчата, продовжуйте. Ми повернемось до нашого конкурсу «Кращий студент року». Поки що формула ідеального студента аграрного сектору Південного регіону у стадії розробки, ми маємо наголосити, що конкурсна програма на звання «Кращого студента року» триватиме 2 дні. І весь цей час працюватиме експертна комісія поважних і компетентних спеціалістів, яка буде фіксувати кожен крок і оцінюватиме кожен витвір студентської креативної фантазії. Оголошуємо склад журі конкурсу «Кращий студент року». Коноваленко Ольга Анатоліївна, директор Васильівського коледжу Таврійського державного агротехнологічного університету, голова журі. Миколаєнко Ігор Миколайович, помічник ректора Таврійського державного агротехнологічного університету з Верховної Ради. Васильченко Олена Олегівна, заступник декана факультету економіки та бізнесу Таврійського державного агротехнологічного університету з виховної роботи. Співачук Віталій Сергійович, голова студентської ради самоврядування Таврійського університету. Студент 4-го курсу факультету економіки та бізнесу, переможець університетського конкурсу «Студент року 2014». Матюх Андрій Борисович, секретар виконавчого комітету Васильської міської ради. А досліди будуть здійснюватися над добровільно погодившимися передовиками навчання та позаудиторного життя, кращими із кращих, перевіреними у справі активістами, які при потребі навіть груддю на амбразуру. Під ваші бурхливі оплески на сцену запрошується Щербина Юлія Олександрівна, Бердянський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету. Момот Альона Петрівна, Каховський державний агротехнічний коледж. Акимова Людмила Сергіївна, Мелітопольський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету. Луцький Володимир Євгенійович, Новокаховський коледж. Баталка Анна Вадимівна, Ногайський коледж. Очкарська Катерина Олександрівна, Оріхівський коледж. Михнюк Марія Олегівна, Скадовський технікум Херсонського державного аграрного університету. Міняйло Анастасія Богданівна, Васильівський коледж. Ось вони, світлі голови людства нашого студентського осередку. І ми пропонуємо їм процес жеребкування, щоб полюбовно, але чесно домовитися та визначитись послідовністю виступів.